Друзі, всіх вітаю. Сьогодні трохи поспілкуємося і швиденечко пошиваємо. І побіжимо займатися кожним своїми справами. Як ваш ранок? Чи сяє вам сонечко, віконечко? Як ваш настрій? Пишіть в коментарях, поспілкуємося. Друзі, хочу подякувати всім, хто дивиться трансляції після завершення у запису, та всім, хто переглядає ці найкращі моменти. Це дуже допомагає. Дякую вам. Шиваємо, як завжди, петля в петлю, основний шов і боковий шов матрасним швом. Сьогодні досить освітлення сонячного, тож я не буду вмикати спалах, бо це просто зайве. Побачила перегляди у трансляції більше, ніж зазвичай отримую переглядів під час трансляції. Мені так трохи дивно, але дуже приємно. Через пару днів побачу, скільки годинок нарахувала, чи я вилізла з тої. Балансую на цій відмітці, що плюс-мінус, плюс-мінус. Є 4 тисячі годинок? Немає. І це трохи засмучує. Хочеться мати запас тих годинок. Я сподіваюся, що в нас все вийде. Та й таке.